Будьте обережні, бурульки. Найвищий ризик сходу бурульок з покрівель у Дніпрі прогнозують цього тижня. Таке небезпечне явище виникає через велику кількість опадів, коли температура повітря є мінусовою вночі і плюсовою у день. Поки що у місті від ледівок ніхто не постраждав. Наразі комунальники знімають їх з дахів за допомогою 22-метрового автопідйомника, а поруч розміщують оголошення й сигнальні стрічки. Найбільш інтенсивна робота триває у центральній частині міста, де завжди рухається великий потік людей. Особливо обережними слід бути біля будівель, що у них на перших поверхах розташовані комерційні підприємства. Тепле повітря від дверей, що їх постійно відчиняють, підіймається вгору і провокує передчасне сходження бурульок. Якщо ви побачите бурульки та снігові намети на карнизах, на покрівлях будівель, тримайтесь тієї частини тротуара, яка ближче розташована до проїзної частини. Тим самим ви зводите до мінімуму ризик попасти в зону падіння бурульок.